коли потужні аматори мають шанси позмагатися з професіоналами. У Києві відбувся турнір зі снукеру, присвячений Дню Незалежності України. Він так і називається – Independence Day Cup. Вид спорту, в якому вболівальники навіть не самовито підтримуючи, мовчать. Снукер – різновид більярду, який має шалену популярність у світі. Україна – не виняток. У цьому виді спорту не дивляться ні на вік, ні на стать. Головне – майстерність. В чому відрізняється снукер від інших видів спорту? Де ви знайдете, щоб за одним столом зійшовся любитель і професіонал? Назовіть мені його. Де ви знайдете вид спорту, де можуть грати дитина і вже опитний мастер? Де можуть грати дівчина, жінка і мастер? Де? Це і є особливість снукера, що він об'єднує всіх людей. Турнір Independence Day Cup – професійно-аматорські змагання, які зібрали 64 учасники з 16 країн світу. Прийшла їх підтримати і олімпійська чемпіонка зі спортивної гімнастики Стелла Захарова. За грою вона любить більше спостерігати, ніж брати участь. Стояв стол з шарами, мені дали кий. Це дуже увлекательна гра, дуже азартна гра. Ну, гра. Так як я чоловік дуже азартний, я в азартні ігри не граю. Ну, кілька разів попробувала, і, знаєте, з моїм ростом не зовсім у мене вийшло, тому що шарики чомусь вилітали із стола. І мені приходилось, мабуть, більше збирати їх, ніж грати. А вони точно знають, як грати. Приїхали до України три професіонали – Майкл Георгіо, Джеймі О'Ніл та Крейг Стенбан. Це ті гравці, які беруть участь у мейн-турі – змаганнях найвищого світового рівня. Прекрасний клуб для проведення змагань. Люди хороші, чудова організація. Приємно бачити дітей, які грають у снукер на такому рівні. Це свідчить про те, що снукер набуває дедалі більшої популярності. Наймолодшому учаснику турніру Матвію Лагодзинському з Молдови виповнилося всього 8 років. 4 з них він вже грає у снукер і конкурує з дорослими. Снукер – це такий більярд, в котором большой стол, много разноцветных шаров. Чтобы не проигрывать, нужно стараться. Була серед учасників змагання одна дівчина – Маргарита Лісовенко. На турнірі я одна дівчина, але за столом ми всі рівні. Мені подобається снукер тим, що це дуже цікава гра, там потрібно думати, продумати ходи. Це дуже цікаво, весело. Мені одразу подобалось, я вже займаюся 2,5 роки. Зрештою, Матвій і Маргарита поступилися у перших же зустрічах, проте отримали такий необхідний досвід. Снукер – це якраз той вид спорту, де шаг за шагом, я, може, говорив об этом неоднократно, тут немає вспышки, тут постійна монотонна робота. В якийсь момент ти вже не розумієш, що ти пробрався на широку дорогу. Ми зараз знаходимося, ми відкриваємо двері. Євгенія Золотоверха, Володимир Плішаков, телеканал «Київ».